Добрий день, ви на каналі «В'яжемо за вечір», мене звуть Ольга. І сьогодні ми поповнимо нашу колекцію з плюшок ще єдинорожкою. У нас є пандочка, котик, зайка. Ці всі відео є на каналі. Ссилочку я прикріплю в описі відео, і ви зможете подивитися, якщо вам сподобаються, зв'язати і такі іграшки. Сьогодні в нас буде єдинорожка. В цьому відео я покажу, як в'язати вушка, ріг, мордочку та волосся і як все це пришити. А основа, ніжки, ручки, туловище та голова вив'язуються одною деталькою, і вони повністю ідентичні, такі самі, як у зайчика. Тому в посиланні, переходьте по посиланню в описі, як в'язати зайку, і в'яжіть голову та вишивайте очки, і повертайтесь сюди дов'язувати єдинорожку. А ми почнемо. І так, я вив'язала свою основу для єдинорожки. По відео, там, де в'яжеться ось такий зайка. І також я вишила по цьому ж відео очки. Ви також це можете зробити. Ссилочка, нагадую, посилання в опису до відео. Переходьте, в'яжіть. І тепер ми будемо оформлювати мордочку, ріг, вушка та волосся. Почнемо з рогу. Ріг у мене буде жовтого кольору, кільце амігурумі. Набираємо 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3 і 4. Стягуємо кільце і прив'язуємо просто 4 стовпчики без накиду, по одному стовпчику в кожну петельку. 1, 2, 3, 4. Далі трішки вивертаємо. Далі робимо 2 прибавочки через один стовпчик. Тобто один стовпчик ми прив'язуємо просто, стовпчик без накладу. У другу петельку прибавочка. 1, 2. Сюди знов один стовпчик без накладу. І прибавочка. 1, 2. Таким чином у нас вийшло 6 стовпчиків без накладу. Тепер прибавочки робимо через 2 стовпчики без накладу. Також 2 прибавочки буде, 1 стовпчик, 2 стовпчик, прибавочка. Один стовпчик, 2 стовпчик і ще одна прибавочка. Під одну петельку прив'язуємо 2 стовпчики без накладу. Таким чином у нас вийшло вже 8 стовпчиків без накладу в рядочку. І ми прив'язуємо ці 8 петелек просто в кожну петельку по одному стовпчику без накладу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Дов'язали. А тепер
трішки підтягуємо, щоб тут у нас дірочки не було. І тепер останній рядочок. Також робимо прибавочки. Один стовпчик, одна прибавка. І так повторюємо 4 рази. Другий стовпчик, друга прибавка. Третій стовпчик, третя прибавка. І четвертий стовпчик, четверта прибавка. Всього у нас вийшло 12 петелек. Робимо останній з'єднувальний стовпчик. Продіваємо і одразу через петельку, яка на гачку. Все, обрізаємо ниточку для того, щоб нам пришити цей рог, ось приблизно таку. І все, і ріг у нас готовий. Ось так. Зараз будемо в'язати вухо. Ось одне вушко я вже зв'язала. Ось так воно виглядає. Зараз в'яжемо друге. У мене вони білого кольору. Звісно, що ви там обираєте собі, який вам подобається. Кільце амігурумі. Набираємо 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4. Стягуємо кільце. І пров'язуємо рядочок просто в кожну петельку по одному стовпчику. 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Вивертаємо. 3 і 4. В наступному рядочку робимо 4 прибавочки під кожну петельку по 2 стовпчики без накиду. Так, 4 рази. 4 прибавки. Перша прибавочка, друга прибавочка, третя і четверта. У нас вийшло рядочку 8 стовпчиків без накиду. Тепер робимо прибавочки через один стовпчик. Один стовпчик прив'язуємо, стовпчик без накиду. В другу петельку прибавочка, 2 стовпчики без накиду. І так ми робимо 4 рази, у нас вийде 12 петелек. І так у нас вийшло 12 стовпчиків. Тепер ми в'яжемо просто петелька, в кожну петельку по одному стовпчику без накиду. 3 рядочки по 12 стовпчиків, 36 петелек. Так, прив'язали. Ось таке вушко вийшло. І тепер в'яжемо останній рядочок. У нас будуть убавочки через один стовпчик. Один стовпчик ми в'яжемо, стовпчик без накиду, потім убавочка. Дві полупетельки. І прив'язуємо як одну. І завершуємо стовпчик без накиду. І так повторюємо ще 3 рази. Всього 4 рази. Один стовпчик, одна убавка. Ось таке вушко вийшло. І тепер ми просто беремо одну петельку навпроти тією, яка на гачку. І з'єднуємо з'єднувальним стовпчиком. Витягуємо і одразу через петельку, яка у нас на гачку. Все. Відрізаємо ниточку, яка нам знадобиться так трошки длиншу для пришивання обох ушок. Тут я відрізала ниточку та сховала всерединку, а тут однією ниточкою ми будемо пришивати два вушка. Так.
Зараз покажу, як в'яжеться мордочка. Набираємо ланцюжок із 4 повітряних петелик. Продіваємо ось так першу. І ще 3. 1, 2, 3, 4. В другу петельку від гачка робимо прибавочку. Одну прибавку. Прив'язуємо 2 стовпчики без накиду. Ось так. Тепер прив'язуємо 1 стовпчик без накиду і знов прибавочку. Тепер в'яжемо тут по краєшку на іншому 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3 і знов робимо прибавочку. Один стовпчик і під цю саму петельку другий стовпчик. Знов робимо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3 і знов прибавочка. Прибавка. Ще одна прибавочка. І знов 3 стовпчики. Остання прибавочка. І тепер прив'язуємо по кругу ту кількість петель, яка в нас створилась. Це 12 петель. 1, 2, 3. 4. Ось така мордочка у нас получилась. Так вона буде виглядати. Ми на ній ще вишиємо ноздрі вишиємо, точечки. Тепер нам потрібно перед тим, як попрошивати всі детальки, нам потрібно ще створити такі гриву таку, яка у єдинорожки. Я роблю так, набираю ланцюжок з повітряних петель якби на половинку цієї волосинки. І потім назад іду стовпчиками без накиду. Потім набираю ще одну. Для чого я роблю це? Щоб ось тут по краях не обрізати ниточки, а щоб вони були тут, де ми їх потім пришиємо до голови. І так, як це роблю, показую. Будуть в мене волосся рожеве та біле. Рожеве я зв'язала. Показую вам на білому. Я набираю ланцюжок із 40 повітряних петелик. 1, 2, 3 і так до 40. Набрала ланцюжок з 40 повітряних петелик. Тепер в другу петельку від гачка. Ось перша петелька, ось друга. Прив'язуємо в кожну цю полупетельку по 2 стовпчики без накиду. Ось так. Потім в наступну також 2 стовпчики без накиду. І за рахунок цього будуть створюватися ось такі спіральки. Так в'яжемо
до кінця, ось до цієї останньої петельки. В кожну петельку по 2 стовпчики без накиду. Так, пров'язали ми по 2 стовпчика, прийшли ми до того моменту, де ми починали набирати наш ланцюжок. Ось така у нас одна кудряшка вийшла. І зараз ми зв'яжемо ще одну. Так само набираємо 40 повітряних петелек. І так само по цьому, коли ми наберемо 40 повітряних петелек, так само по цьому ж ланцюжку спускаємось під кожну полупетельку по 2 стовпчики без накиду. І виходимо сюди. Ось тут наша оця от коротенька ниточка. Так, і ось так ми дійшли до серединки, до цієї коротенької ниточки, зробили ще одну таку спіральку. І таким чином будемо рожеві та біленькі пришивати. І так, в нас всі запчастинки готові. Вушка, ріг та зачіска. Ось тут я ще нав'язала. І зараз ми будемо все це пришивати. Перше в нас буде ріг, вставили в голочку таку широким вушком, якою зручно пришивати. Я тут по центру, так, і зверху ось так, по центру ріг тримаю. І ось так підхоплюємо петельку крайнього ряду, останнього. Виводимо між стовпчиками і заводимо сюди ж. І другу петельку підхоплюємо. Знов заводимо. Також у вільному місці виводимо. І так, проходячи всі петельки нашого рогу, пришиваємо його. Наступні у нас вушка, ось рог пришили, ниточку сховали всерединку іграшка та обрізали. Тепер вушка також, вони поряд із рогом. Так само вдіваємо голову, продіваємо між стовпчиками, виводимо. І знов в цю саму дірочку, звідки ляму, куди ми втикнули, ось туди ж ми її продіваємо. Підхоплюємо краєчок вуха. І знов виводимо вільне місце. І таким чином пришиваємо наше вушко. Так, тут ще підхопимо от парочку цих петелек, і вушко буде пришите. Потім ось так от ниточку виводимо на цей бік і пришиваємо це вушко. Так, ось так ми пришили вже вушка, вже наша єдиноріжка становиться схожа на таку принцесу. І тепер пришиваємо мордочку. Мордочка трішки повинна бути так виступати, тому коли ми вже пришиємо майже всю детальку, потрібно залишити отвір, щоб додати декілька цих кульок холофайбера. І так, я беру звичайну швейну ниточку і швейну голочку і пришиваю ось так, підхоплюючи блакитну пряжу на основному, на голові, да? Єдинорожки. Ось так, потім ниточку підкріпимо. І ось так підхоплюю
ниточки і роблю стежечки і пришиваю по всьому нашому цьому овалу, по всій мордочці. Ось так тут і тут. І йду по всьому кругу. В самому кінці я в отвір додам кілька кульок холофайберу. І так, готова наша мордочка. Я додала одну таку велику кульку. Ну, якщо ось приблизно стільки я додала, щоб так мордочка трішки була випукла. І тут звичайними ниточками, такими швейними, як я її вишивала очки, або муліне, можна вишити. Вишила дві отаких ноздрі. Все, в нас все завершилось. Нам тільки потрібно волосся, ну, гриву, так, прикріпити нашій єдинорожці. Ось отак ми її пришиваємо трішечки. І потім оцю коротеньку ниточку також прячемо всередину іграшки. Потім, чередуючи, ось розовеньку пришиваємо, потім знов білу. І так наша єдинорожка отримує свою зачіску. Зараз все попришиваємо і вже покажу кінцевий результат. Ось така єдинорожка в нас вийшла. Така в неї грива позаду. Так виглядає і тут. Все це потрібно дуже добре пришивати, щоб дітки випадково не відірвали. Думаю, що така єдинорожка буде до вподоби більш дівчаткам. Якщо вам сподобалось в'язати зі мною, підписуйтесь, ставте лайки. Попереду ще багато в мене ідей та іграшок. Будемо в'язати разом.